І ще в Україні розгортається боротьба за захист авторських прав. Артисти намагаються змусити підприємства платити за використання музики, а виробники програмного забезпечення купувати ліцензійний софт. Першими про порушення своїх прав заявили співаки та продюсери. Вимогу виклали у листі до прем'єр-міністра. Мовляв, в Україні збирають у 30 разів менше авторської винагороди, ніж повинна, а кожному артисту недоплачують мінімум 1 мільйон гривень на рік. 5 років існує законодавство, механізм виплат винагород. Та ці ж 5 років кафе, бари, ресторани, підприємства торгівлі та транспорту використовують музику та не здійснюють відповідних виплат. Сума, яка на сьогоднішній день підрахована, більш-менш складає 1 мільярд гривень, які повинні бути зібрані в державі і розподілятися між артистами і тими, кому належать ці права. У 2007-му в Україні зібрали 27 мільйонів гривень авторської винагороди. У сусідній Польщі, де населення на 10 мільйонів менше, такі збори наближаються до 70 мільйонів євро. В Угорщині із населенням у 10 мільйонів осіб вони становлять майже 40 мільйонів євро. Причина хронічних неплатежів – неналежний контроль з боку держави, вважають артисти. Чиновники розводять руками. Закони у нас майже європейські, тож замість того, щоб скаржитися, митцям слід навчитися звертатися до суду. Ми не підемо до прем'єр-міністра, пожалуємося, що нам не виплачують там бари, ресторани, да, канали не виплачують нам гроші, а прем'єр-міністр їм скаже, а вони почнуть платити. Не буде так. Не буде, поки не буде прецеденту виграшу великого судового процесу. Утім, допомогти артистам уряд таки пообіцяв у бюджет закласти кошти на виплату авторської винагороди державними телерадіокомпаніями, а у сумнівних організацій колективного управління, які і збирають данину з підприємств, забрати ліцензії. Щойно вдовольнивши співаків, влада отримала нове звернення від виробників програмного забезпечення. Незважаючи на зусилля правовласників, держави, рівень піратства в Україні залишається високим. Сьогодні він складає 83%, тобто більш ніж 8 комп'ютерів з кожних 10 містять неліцензійні програми. Люди вважають, що зможуть піти з цим, тому існує піратство. Якщо немає кому сказати, що ви повинні заплатити, то чому ж ви мусите віддавати гроші? Серед країн Центральної та Східної Європи за рівнем піратства Україна поступається лише Вірменії, Азербайджану та Молдові. Ми на 10% випереджаємо Росію, на 15% Румунію, на 26% Польщу. Гравці ринку переконані, ладу не навести, поки неліцензійний софт використовує кожен другий чиновник. 200 мільйонів гривень потрібно передбачити в державному бюджеті, щоб ми вирішили питання легітимного програмного забезпечення. Ми не ставимо питання, що це можна виліти в один рік. Ми ставимо питання хоча б 25% цієї суми. Програмісти підрахували, зменшивши рівень піратства лише на 10%, можна створити 2,5 тисячі робочих місць та збільшити на 350 мільйонів гривень податкові надходження до бюджету. Однак відповіді їм уряд іще не дав. А в чергу за захистом авторських прав уже стоють письменники та винахідники. Сергій Попов, Артем Михайлов, Яна Гриценко, Діловий світ, Тиждень.